Якщо хочеш зробити щось непомітно, зроби це на очах у всіх. Однак цей фокус не пройшов у крадіїв з Одеси. Кого або що намагались вони обчистити, дивіться далі. Дивіться, хлопець підходить до машини, обдивляється і зазирає у вікна. Тим часом з кимось постійно говорить по телефону, а вже за кілька секунд відкриває багажник і починає звідти щось діставати. Люди навколо, думаю, були переконані, це власник автівки. Такий впевнений, ніхто й гадки не мав. Цей чоловік посеред білого дня краде речі з чужого автомобіля. Вже наступного дня цього хлопця та його спільника спіймали поліцейські. Вжитими заходами по гарячих слідах було затримано 23-річного та 43-річного мешканця, яких було викрито в скоєнні вказаних крадіжок. В них вилучені речові докази, вилучен предмет, за допомогою якого вони сканювали та відкривали автомобіль. Саме так зламувати замок в машинах їм не доводилось. Зловмисники роздобули спеціальний пристрій, так званий сканер, що міг на відстані відкривати машини автоматично. Самі ж в цьому зізнались. Відкрив машину бинтом, я зайшов в машину, взяв вивішення, вишив з машини, поїхав далі на метро. Скільки ви автомобілів скрили ніч? Два. Де проходило ще раз? В парковці, в центрі. У поліції зараз перевіряють затриманих на причетність до аналогічних злочинів. За скоєння крадіжок їм загрожує до 5 років в'язниці. І от герой наступної моєї історії теж вирішив діяти на виду у всіх. Не ховався, не чекав ночі, щоб пробратись у будинок та пограбувати. Він просто зайшов до центру видачі кредитів з гранатою. Це сталося на Дніпропетровщині, у місті Кам'янському. До центру кредитування зайшов чоловік. Він був в окулярах та кепці. Чоловік підійшов до менеджера молодої дівчини та вийняв з пакета гранату. Погрожуючи, що рознесе усе довкола, чоловік звелів віддати йому гроші. Все, що на той час було в офісі, це 20 тисяч гривень. Їх і забрав чоловік. Однак він не знав, злочин фіксує камера відеоспостереження, тож скоро чоловіка з відео знайшли поліцейські. І тільки уявіть, зловмиснику 60 років. Досвідчений він не лише через свій вік, а як з'ясувалось, чоловік вже був судимий. Зараз йому оголошено про підозру, у суді скоро обиратимуть міру запобіжного заходу. Це не всі надзвичайні події, що сталися на Дніпропетровщині. За минулу добу тамтешні поліцейські затримали 2 псевдомінерів. А тепер детальніше. Була вже 5 година вечора, коли до поліції надійшло повідомлення. Невідомий пригрозив, має 4 кілограми вибухівки і збирається підірвати новий міст. Правоохоронці спрацювали миттєво, міст перевірили та вибухівку не знайшли. Під час обстеження мосту будь-яких вибухових пристроїв не виявлено. Одразу поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. І згодом десь за годину патрульні поліцейські затримали особу, яка зараз обґрунтовано підозрюється у скоєнні цього злочину. А вже десь о 9-й вечора до поліції Кривого Рогу надійшла інформація про замінування будівлі Інгулецької районної ради. І знову ж таки, дзвінок був фіктивним. Вибухівки в будівлі не було. Того ж дня поліцейські вийшли на хулігана, його затримали. Псевдомінерам із Дніпра, із Кривого Рогу за їхні витівки загрожує від 2 до 6 років в'язниці. А зараз про реальні злочини. У Мелітополі учасники бандитського угрупування видавали себе за співробітників Служби безпеки України. Цікаво, для чого? Заради хабарів. Представляючись силовиками, чоловіки вимагали у місцевих підприємців гроші. Напередодні штучно створювали конфліктні ситуації, а потім пропонували їх вирішити, звісно, за гроші. Знімати маски з несправжніх силовиків довелося реальним працівникам Служби безпеки. 2 зловмисників було затримано просто серед білого дня на одній з центральних вулиць Мелітополя. А під час обшуків у них в машині знайшли зброю та тисячі готівки. Тільки погляньте, як заробляли ці псевдо-СБУшники. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 48, 49, 50.
Цікаво, що організатор банди був раніше судимий, а зараз голова однієї з громадських організацій. До себе, так сказати, в команду набрав теж доволі цікавих людей. Ще двох кримінальників та колишнього працівника Міністерства внутрішніх справ. Двох із цієї банди вже затримано, ще двох розшукують. Вкотре переконуюсь, що життя настільки непередбачуване, часом підкидає зовсім неочікувані історії. Та я щиро вірю, що всі винні будуть покарані, а ще більше хочу, щоб не покарали невинних.